Синдром наближення опалювального сезону. У Подільському районі поліцейські викрили 6 містян у незаконному вирубуванні та перевезенні лісу. Чоловіків віком 22 та 25 років затримали під час спилювання дерев. Вони встигли знищити 14 дубів. До того ж, за пилянням дубів і сосен правоохоронці спіймали 46-річного мешканця Савранщини. Поліцейські виявили 3 транспортні засоби, завантажені деревиною. Міні-трактор із причепом у Савранському лісі, вантажний газ в Окнянській ОТГ, а у Подільську автомобіль «Урал», кермувальник якого займався доставкою дров на замовлення. Відомо, що в жодного власника транспорту не було документів на транспортування вказаного вантажу, а лісоруби не мали лісорубного квитка або ордера на право вирубування лісових насаджень. Наразі слідство встановлює суму завданих збитків та всіх причетних до злочину осіб. В залежності від тяжкості спричинених наслідків правопорушникам загрожує покарання від штрафу до 5 років позбавлення волі.